завжди прагнення було до єдності. І оце прагнення вилилося в рух такий, народний рух України. І дійсно рух став об'єднуючою силою. І він продемонстрував цю єдність народу 1 грудня 91-го року, коли 92%, незалежно від національності, незалежно від походження, від політичних уподобань, з віку, статі і таке інше, всі проголосували за незалежність України. Це був, так би мовити, тріумф. Ми не могли не поїхати. Це був такий, знаєте, підйом. Кожного разу, коли ми з'їжджалися до Києва з будь-якого приводу, чи на з'їзд, чи на якісь мітинги і так далі, а мітинги були, рух влаштовував багатотисячні, багатосоттисячні. Нас підтримували тоді і «Зелений світ», і «Меморіал», і «Просвіта», і так далі, і тому подібне, бо вони всі були, це все було породження народу. На цей, на ланцюг злуки ми теж поїхали. До Києва ми приїхали, там людей було дуже багато. Але в багатьох містах стояли в декілька шеренг людей. Тому нас на автобусі повезли на кордоні між Київською і Житомирською областю. І ми там стояли, ну, бувало, що по два ряди, а так в основному по одному. Стояли з транспарантами, стояли з прапорами, було сніжно, було холодно. Але ми були розпашілі. Це такий був підйом, такий зсередини нас гріло, зірвало, і машини, які їхали повз нас, всі навіть махали нам, вітали і сигналили. Ми сьогодні з великою надією дивимося на молодь, і ми спокійні за майбутнє України, бо ми бачимо, що ми в надійні руки передаємо нашу державу. Те, що ми створили державу, це те, що ми змогли зробити. Сьогодні ми відходимо на другий план, і ми не боїмося за майбутнє України. Молодь, яка нібито сьогодні інертна, нібито відійшла від політики і таке інше, насправді вона себе у тяжку таку рішучу хвилину проявила. І вони проти могутньої армади, сталевої армади російської, вони зупинили її і відстояли Донбас. Я думаю, повернеться до нас, бачачи, що Україна все-таки краще, повернеться до нас і Крим. Ми приїхали рано, були в 6 чи половина 7 в Києві. Приїхали на, тоді штаб руху був Музейний переулок 8. Нас зустрів Михайло Горень, вийшов. Бо це ж темно було ще. Вийшов Михайло Горень, ми представилися, хто ми. Ну, він каже, хлопці, ну, просто попросив, мене тут треба заповнити між Київською областю, на кордоні іменно Київської і Чернігівської області, цієї Житомирської області, треба заповнити ланцюг. Ви згодні поїхати туди? Ми дали згоду, вони під'їхав автобус, ми в цей автобус сіли і поїхали туди. Ну і все, і потім, я не знаю, яка година була, чи це 11, чи 12, в обід, здається. Ми встали в ряди з прапорами, всі, кожен їхав своїм прапором, от, і за свої гроші квітки брали, і прапори в нас свої були, ми купували. Ну і все, встали, і машини проїжджали нам сигнал. А потім вже, коли закінчилося це все, в автобус знову приїхали назад в Київ. Ну а там вже, як почали сходитися на площадь Софіївську, там 1100 було, як може, я не рахував їх. Ну стільки прапорів ще ніхто не бачив. Це може ще як від 19-го року. Там весь Майдан був в синожовтих прапорах. Молодь прозріла вже. От мій син був в аеропорту там, на цьому, ну в тоненькому, це трикутник, піски тоненькі і цей. Він казав мені, він приїхав, коли, оце ж його якраз привезли, оце контуженого, якраз коли аеропорт розбивали, 19 числа, він був контужений, сюди його привезли. То він мені, коли я приїхав, він сказав, тату, там стільки російськомовних хлопців, українці тільки по-російськи говорять, дуже багато. Молодь прозріла, це вже не, цього не зупинити.